Наша програма продовжується, і зараз ми поговоримо про братів наших менших, долею яких піклуються наші гості. Давайте познайомимося з ними поближче. Тетяна Діденко, за фахом педагог. Зараз працює у пункті тимчасового утримання тварин. Волонтерською діяльністю займається вже понад 7 років. Разом із організацією «Крок до тварин» влаштовують масові заходи з приводу захисту братів наших менших. Яна Тулупова, за фахом менеджер організацій. Волонтерською діяльністю займається з 2014 року. Одна із засновниць організації «Крок до тварин». 4 роки тому врятувала від евтаназії сліпого пуделя Філю, яким і досі опікується. Доброго ранку, раді вітати вас у нашій студії. Тож, марш скоро відбудеться вже в неділю, завтра, 30 числа. Що це за марш і що ви хочете ним сказати людям? Марш спрямований, він так і називається, марш за права тварин. Тобто він спрямований на, в першу чергу, захист тварин у всіх сферах дій. Ну, взагалі життєдіяльності і взаємодії з людиною. Тобто це не тільки ми говоримо зараз про котів та собак, які живуть поруч з нами, ну, в найбільшій кількості. Це питання цивілізованого відношення до тварин, це питання заборони притравочних станцій, да, тобто дикунських таких методів знущання над тваринами. Це питання заборони тестування різноманітних хімічних засобів і косметики на тваринах. Це питання заборони контактних зоопарків. Дуже багато людей взагалі не розуміють, яка, ну, чому це погано? І говорять про те, що наші ж дітки можуть поспілкуватися з тваринками. Без контактних зоопарків взагалі розвиток дитини неможливий. Але насправді вони не розуміють, що відбувається за лаштунками. І якщо 100 дітей в день потримає єнотика там, або навіть хом'ячка там, чи морську свинку, то та морська свинка, ну, її на тиждень максимум вистачає, на жаль. От. Тому тут такі питання піднімаються, ну, досить глобальні питання, які говорять про цивілізоване ставлення до тваринного світу взагалі. Ну, ми так зрозуміли, що ви є організатором цього маршу, але все ж таки це всеукраїнський марш буде чи лише у Чернігові? Так, це всеукраїнський марш. Він проходить вже другий рік поспіль. У нашому місті це перший раз. У всіх містах України, окрім Донбасу та Криму, буде проходити одночасно 30 вересня. Ми бачимо, у вас є така невеличка афіша. Давайте так, покажемо її нашим глядачам. Наша організація – це організатор маршу саме в Чернігові. Ми бачимо також, тут у вас є декілька вимог. От, наприклад, давайте почнемо з того, що от ми бачимо, тут перша вимога цього маршу – це заборона використання тварин у цирках і дельфінаріях, так? Так. А чому вважаєте, що саме у цирках там, з тваринами? Ну, можна, зараз ми живемо взагалі у світі технологій, і вже можна навіть бачити неодноразово, і в мережу викладаються всілякі відео стосовно того, як ставляться. Да? Тобто, якщо раніше це було. Зрозуміло, що це не є, ну, 100% ставлення, так? Але в більшості випадків методи дресури, які використовуються, вони жорстокі, вони недостойні, в принципі, ну, цивілізованого суспільства, гуманного суспільства, ну, ніяк не можуть використовуватися. Особливо, коли це залучення нових тварин, диких тварин, яких вилучили з дикої природи і намагаються зараз підлаштувати під, ну, зробити з них от циркових акторів, там, да, акторів циркових мавпочок, ведмедиків. І, ну, дуже сильно ми, ну, дуже часто, йдучи, от, наприклад, до цирку, до дельфінарію, ми не замислюємось над тим, ну, яким чином було досягнуто того чи іншого результату. Нам подобається картинка, а що відбувається за лаштунками, про це ми не знаємо. І, ну, нам дуже хочеться донести, щоб люди розуміли. Має місце якісь вистави з тваринами, мали би, можливо, місце, якби це все було цивілізовано. На жаль, 95 там, десь відсотків випадків – це жорстокі методи дресури, ну, і утримання. Зі своєї сторони, я скажу, що, наприклад, якщо кінозірки тварини, то вони, мабуть, проживають ще в більш-менш нормальних умовах. Ну, скоріш, справа в тому, що вони в більшості своїй належать господарям. Ну, тобто тут є такі моменти. Знову ж таки, до кожного випадку, в окремому випадку, потрібно підходити
проходити десь індивідуально. Але якщо ми говоримо, чому питання в першу чергу стоїть про цирки і дельфінарії, тому що це методи використання дресури і утримання. Тому що тварини утримуються в тісних клітках, тварини утримуються в такі, ну, якість їхнього життя, вона не те, що не наближена, да, до природних, а вона шкодить здоров'ю цих тварин, значно скорочує їхнє життя, і вони просто є, ну, розмінною монетою в зароблянні коштів для, ну, досить вузького, так би мовити, такого кола, тобто, людей. Це ж саме ця сама ситуація стосовно зоопарків, ви так само думаєте, так? Зоопарки, знову ж таки, тут ситуація, пересувні зоопарки, так. Ви, ну, бачили, і до нас приїздили неодноразово зоопарки, і навіть, ну, тобто, пересувні зоопарки однозначно, зоопарки, які стоять на місці, це питання двояке. Чому? Тому що все залежить від умов утримання цих тварин, цих зоопарках. І тут уже треба підходити, ну, більш, так би мовити, до проблеми комплексно підходити. Тому що, ну, треба розуміти, є тварини, яких не можна випустити. От. І для цього тут є вимога розвиток реабілітації тварин після от саме таких от цирків, дельфінарів і всього іншого. Тобто в нашій країні нема зараз таких реабілітаційних центрів. В основному це в заповідниках. Ось. Там цих тварин науковці вивчають, їх утримують, намагаються привести до ладу, так сказати, їхню психічну систему, психологічну. Ось. Тому це теж дуже важливо. А ще до зоополіції? Такий теж є у вас пункт, в принципі, так, дивіться, зоополіція, ну, тобто, в більшості цивілізованих країн є такий підрозділ поліції, як зоополіція. Ми, наприклад, зараз намагаємося спілкуватися з нашою поліцією, і нещодавно, буквально на цьому тижні, у нас був ефір, ми спілкувалися з паном Думічем, але це, у нас, розумієте, нема конкретної, на поліцію покладено дуже багато обов'язків. І займатися в повному обсязі питаннями ще й захисту тварин, ну, наразі дуже складно. Якщо буде існувати окремий підрозділ, який буде займатися саме цими питаннями, тоді буде надія, що ці проблеми, коли дійсно є випадки жорстокого поводження, невиконання правил утримання, вони будуть вирішуватись, а не будуть як зависати в повітрі, як, ну, менш важливі, тому що якщо пріоритет, ну, тут, розумієте, от в такому. Тому зоополіція – це також дуже важливо. А чи є законодавча база взагалі в Україні, яка захищає тварин? І диких, і домашніх? Законодавча база є. Зараз три основних нормативно-правових документи, які регулюють, так би мовити, всю дію. Але вони, ну, досить глибокі. І якби вони виконувалися в повній мірі, то це було б вже непогано. Це 299 стаття Кримінального кодексу, це 154 стаття Адміністративного кодексу, яка регулює всі правопорушення в поводженні, в утриманні саме тварин, в першу чергу, недобросовісними господарями. І це закон 2120, який прийнято в 2017 році, він новий, він про внесення змін до всіх нормативно-правових актів. І там, ну, досить сильне, так би мовити, покарання, тобто посилення покарань, і штрафи збільшені. І зараз за існуючим законодавством, за жорстоке поводження, максимальний термін до 8 років позбавлення волі може бути. Тобто це достатньо. Але, на жаль, прецедентів покарання на сьогодні в країні дуже-дуже мало. От навіть у нас відкрито дві кримінальні справи по жорстокому поводженні, і вони з місця, ну, не рухаються ніяк, зовсім ні. Чого не вистачає, щоб зрушити їх з місця? А от, ну, ми не можемо зараз зрозуміти, чого не вистачає, тому що справи відкриті, відомі зловмисники, є заключення ветеринарних лікарів, є в одному випадку це призвело до смерті тварини, в іншому нам вдалося врятувати. Відомі, ну, тобто, є певні дані, в одному випадку навіть ми надали, за допомогою соціальних мереж нам вдалося виявити адресу проживання, і ми надали цю інформацію, але, ну, от ситуація не зрушує з місця. А хто наразі слідкує за такими правопорушеннями?
ніхто не слідкує по великому рахунку. Можливо, зооволонтери переймаються. Ну, зооволонтери намагаються слідкувати, там привертати до цього увагу, але за всім зооволонтери слідкувати не можуть. І тут, знову ж таки, ми завжди звертаємося до людей з питанням того, що, будь ласка, якщо ви бачите якісь правопорушення, викликайте поліцію, не пошкодуйте свою там півгодини, годину свого власного часу, тому що потім ви починаєте писати в інтернеті або телефонувати і говорити, ой, там отаке було, там отаке було. Це, ну, немає доказової бази, і говорити про те, що там таке було, ну, досить абстрактно, чи воно дійсно було, чи його придумали, завжди потрібно фіксувати. Коли буде багато фіксацій, навіть зараз поліції, у неї не буде. Зараз 1-2 випадки зафіксовані, правильно? І тому поліція, не, ну, так би мовити, не завжди діє. Якщо буде 23, 203, то вибору не буде, потрібно буде реагувати, тому що, ну, накоплюються справи, які потрібно вирішувати. Але, ну, то так, поки що. От нещодавно, я пам'ятаю, в минулому році у Чернігові була дуже така галаслива подія, коли коту зробили татуювання. Угу. От як ви вважаєте, це вже жорстке ставлення з твариною, чи це вже такі примхи? Розумієте, от в цьому випадку це таке питання, ну, знову ж таки, двояке. Якщо порівнювати з тим, з чим ми стикаємося кожного дня, то, ну, насправді це не такі, це безглуздість, скажімо так, це зовсім не потрібно. Але враховуючи те, що ветеринар в наявності був, стан кота контролювався, знеболювальне, наркозне, тобто все було, ну, застосоване. Це неправильно, цього не потрібно було зовсім робити, ну, от з точки зору правильного відношення до тварини. Але говорити про жорстоке, да, тобто з цього зробили хвилю і зробили, ну, давайте будемо чесні, зробили піар тату-салону і звернули багато уваги, і дуже багато людей після того зробили татуювання своїм тваринам, про яке вони раніше не замислювались. І оця хвиля, вона, ну, не призвела до зменшення, вона призвела до збільшення таких випадків. А коли ми говоримо, тобто у нас ситуація кожного дня, господарі, які не годують власних тварин, що також є жорстоким поводженням, які тримають на метрових ланцюгах, у власних фекаліях, розумієте? От це те, що, ну, ми вже про те, що б'ють, викидають на вулицю, да, тобто там, де вони залишаться, да, там, напризволящий, де вони майже 80% тварин домашніх, які опиняються на вулиці, якщо їх ніхто, ну, не забере, не прихистить, вони гинуть. Угу. Ну, тому що вони не можуть вижити. Так, ну, і, до речі, зараз у нас у Чернігові велика проблема з, дійсно, тваринами без хатьками. Да. Так, і ми бачимо, що у вас тут є також і заборона евтаназії як методу регулювання чисельності та безпритульних тварин. Чому саме евтаназія і як ви, які ваші пропозиції, як регулювати чисельність безпритульних тварин? В Чернігові існує програма з регулювання чисельності гуманними методами. Угу. Зараз от уже третій місяць працює пункт тимчасового утримання тварин, і регулювання відбувається шляхом стерилізації методом так званого ОСВ, тобто впіймали, стерилізували, відпустили. Але питання в тому, що цей метод спрацює лише в системі. Чому ми проводимо марш, чому ми проводимо, ну, взагалі, от, різні і заняття в школах, і спілкування з поліцією, і так далі. Тому що проблему потрібно вирішувати тільки в комплексі, змінювати суспільство. Чому ми говоримо про заборону евтаназії? Наприклад, в Харкові працює комунальне підприємство, яке займається регулюванням чисельності, і в них евтаназія, ну, засіб регулювання – це евтаназія. Менше тварин, вони присипляють тварин, тобто вони там тримають їх 2 тижні, чи, ну, якийсь період, не буду стверджувати 100%, що 2 тижні, і потім евтаназують, на вулицю їх не повертають. Тварини все одно збільшуються. Допоки ми не вирішимо питання припливу домашніх тварин на вулицю, можна присипляти, вбивати скільки завгодно. Це не метод гуманного суспільства знищувати тварин, тим паче, що це вже доведено, що це не працює. То навіщо це робити, якщо це не працює? Щодо маршу, завтра на марші ви будете обговорювати всі ці теми? Чи... Звичайно, ми будемо обговорювати теми, ми будемо спілкуватися з людьми, доносити інформацію. От буде багато локацій, які у нас так, там... Так, пані Яна, розкажіть, так, конкретно, у нас будуть локації кінолога, де можна буде поспілкуватися щодо дресирування тварини. Буде грумер, який розкаже про
Умови догляду за тваринами там покаже. Також будуть у нас ветеринари, які теж будуть розказувати про стерилізацію, про чіпування тварин. Також буде в нас локація пункту тимчасового утримання, де можна буде подивитися на фотографії тварин, які там, можливо, хтось захоче знайти собі друга. Також у нас буде дитяча локація, де можна буде діткам погратися, помалювати, пофотографуватися також. І у нас буде ще виставка. Це будуть тварини, які були до того, як їх врятували, та після. Тобто можна буде порівняти їхній стан. Давайте проанонсуємо, що, де, коли і як, що з собою потрібно мати. І запросимо глядачів наших. Значить, завтра, 30 вересня, о 12-й годині, ми будемо чекати всіх на перехресті вулиці Мазепи та проспекту Миру. Це напроти піцерії «Базіс». У нас збір в парку, потім ми будемо рухатися по проспекту до парку Богдана Хмельницького. Mm-hmm. Там вже будуть у нас основні локації, там будуть виступати спікери, які будуть розказувати про чому ми зібралися. Так, будуть у нас локації, де можна буде поспілкуватися. З собою можна брати плакати. Транспаранти тваринок своїх, але тваринки обов'язково повинні бути в амуніції, тобто на повідках, на намордниках. На мурдник хоча б собою, як мінімум. Так. І пакети для прибирання обов'язково. Пакети для прибирання обов'язково, щоб водичка, мабуть, якісь там мисочки для своїх тваринок, ну і добрий настрій. Ну що ж, ми вдячні вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Було приємно з вами поспілкуватися. Сподіваємося, що завтра глядачі наші не посоромляться і прийдуть зі своїми тваринками і візьмуть участь у вашій. Тваринки не обов'язково, можна і без тваринок. Можна і без них. Хто підтримує ідею, головне – підтримка гуманного ставлення. Потрібно зробити крок до гуманності. Дякуємо вам. Програма «Ранок» на ЙОА Чернігів продовжується. Не перемикайте.